Пошук, розвідка, родовищ нафти і газу все ще залишаються важливими для забезпечення енергонезалежності. Проте потребують серйозних змін і потребують впровадження нових стандартів. Коли ми говоримо про нові правила видобування нафти і газу, ми, звичайно, маємо на увазі в першу чергу залучення інвесторів в цю галузь економіки з однієї сторони, але з іншої сторони для мене, як для міністра природи, це вкрай важливе питання з точки зору охорони довкілля. Звичайно, майбутнє енергонезалежності також пов'язане з розробкою та використанням сучасних відновлювальних джерел енергії. І очевидно, для людства в останній період особливо це є новий поштовх, новий тренд, і ми повинні його тримати в полі свого зору. Україна, звичайно, має потужний потенціал використання відновлювальних джерел енергії, і це є один з індикаторів сталого розвитку, про який уряд України дбає. Україна, звичайно, обрала шлях забезпечення належних екологічних норм і стандартів. І коли ми говоримо про енергетичний сектор, то я означив би, напевно, декілька ключових напрямків. Перш за все, це впровадження, як я сказав, європейських правил щодо умов надання та використання дозволів на пошук, розвідку та видобування вуглеводів. Друге, це є нова кліматична політика. Третє, це є розвиток відновлювальних джерел енергії і енергетична стратегія, про яку ми сьогодні вже згадували, містить такий розділ. Україна має великий потенціал, і уряд дбає і думає про розвиток відновлювальної енергетики. І четверте, це формування, я би сказав, цивілізованих правил використання гідроенергетики, зокрема, будівництва нових ГЕСів в контексті реалізації програми розвитку гідроенергетики, яку декілька місяців тому було схвалено в Україні. Коли ми говоримо про умови надання та використання дозволів на пошук розвідування та видобування вуглеводів, я хотів би сказати, що для нас, для Міністерства природи, першим планом на 2017 рік, очевидно, є розробка нової редакції Кодексу України про надра. Про цей документ багато хто говорив, декілька було спроб підійти до цього документу, ми сьогодні над цим працюємо. Окремо хотів би зупинитися по використанню потенціалу зони відчуження, тобто Чорнобильської зони, в розвитку відновлювальної енергетики. Міністерство природи разом з Державним агентством України з управління зони відчуження розпочало приймати заявки на реалізацію проєктів будівництва об'єктів сонячної енергетики. Станом на сьогодні у нас вже є 44 заявки і території, які наші колеги-партнери запросили, це від 20 гектарів до 1000 гектарів під локалізацію станцій електричних, сонячних електричних станцій.